Мене звати Аня, я українська художниця, живу і працюю в Києві. Умовлена твоя кольорна палітра і оці наївні елементи червоним кольором, які ти обираєш. Тому що я бачу, що в тебе основна частина монохромна, у нас є білий фон. І, але при цьому ти додаєш багато написів. Наприклад, треба купити манекен або ще щось схоже на нотатки. І цікаво, що за цим стоїть і чому ти робиш саме так. Ну, це типу... Ну, це насправді те, що і називається власне стилем, це те, що воно прийшло просто супер органічно в моє життя. Взагалі, типу, в цілому концепція цього поєднання, це тому, що мені супер подобається використання наївних речей в полотнах. Це дуже прикольне поєднання композиційне. Якщо говорити про практичну складову, воно просто виглядає само по собі, типу, дуже. Ну, як знаєш, типу комплементарні кольори, типу композиційні рішення, це все, типу червоний з чорно-білим і білим фоном. Він, в принципі, типу, виглядає. Мені дуже подобається, як воно, типу, в гармонії з собою, типу, утворюється оця вся, типу, така прикольна каша-малаша. А з червоними оцими наївними, в мене просто основна думка моєї творчості, що це, типу, має бути щиро. Я просто не знаю, для мене щирість, типу, то є найважливіше, що тільки є. Тому власне, і собаки, тому, власне, типу, цей наївний червоний. І мені просто подобається, бо я створюю сюжет чорно-білим, він такий, типу, знаєш, суто академічний, пропрацьований. Це така сюжетна чорно-біла монохромна складова прописана. А оці червоні штуки, вони взагалі з'являються з ніоткуда. І це саме є оцей, типу, дуже прикольний, щирий, експресивний момент. Бо оці нотатки реально, ну, типу, були написані. Ми просто стояли, ми перед виставкою, у нас, типу, жопи горіли. Ми не знали, типу, що ну, типу, у нас мав бути ще там манекен, це все. Ми нічого не встигали. Я така, блін, так, почекай, давай запишемо. Типу, нам треба манекен, мені треба маркер, бо я буду писати там цей. І я така, блін, куди? І така, о, робота, о. Так це ж, типу, те, що буде на виставці. Так це ж, типу, оцей, коротше, щирий порив, це просто те, що, ну, є, коротше, життям. Береш і пишеш, типу, взагалі, сміливість, щирість, типу, все, пофіг. Нотуєш. Це прикольно, бо ну, мені подобається саме. І оце насправді формат нотаток на полотні, він з'явився недавно, бо я якось раніше, ну, в мене був трошки страх у того, що а страх, мені здається, для художника перед роботою це найгірше, типу, що може бути, бо ти тоді трошки скований стаєш. Тому, так. Да. Наскільки я розумію, от саме ці анімалістичні мотиви в твоїх роботах, вони і продиктовані тим, що ти вважаєш, що тварини – це найщиріший прояв світу. Так. І чи ти хочеш, щоб твій глядач це зрозумів і теж, можливо, став більш щирим? І яким чином він може це зробити, коли він дивиться на твої роботи? Ну, це, до речі... І, вибач, і що для тебе щирість? Що теж важливе питання? Я не знаю. Ну, от просто бути щирим, типу, щирість, відвертість. Напевно, це антонім слова лицемірство. Типу, от тоді, якщо так буде зрозуміліше. Глядач, ну, в принципі, да, у мене був якийсь момент, типу, в житті, що я стикнулася. Взагалі, оця от, творча, типу, діяльність, ти існуєш, наче як в бульбашці. В тебе є, типа, твої друзі-художники, їх друзі, які дотичні до мистецтва, і ти як наче існуєш в такому творчому колі, і ти з нього не виходиш. Бо в мене, типу, насправді ця штука вона тягнеться ще з підліткових років, бо я вчилась в художній школі дитячій, в закритій. Це типу школа-інтернат. Я не бачила світу. Я приїхала в Київ, я знайомилася тільки з художниками, скульпторами і вчителями-художниками, типу, і все. А потім, типу, академія, і це те саме коло спілкування, і ти там інколи, коли вириваєшся з тої бульбашки, ти попадаєш в світ. І ти такий, ого, так є щось ще. Потім розумієш, що, блін, треба якось, не знаю, побільше, типу, щоб люди дотичні до цього всього були. Або ти маєш бути дотичним. Ну, якось у мене таке, типу, знаєш, що мені хочеться, щоб всі були відверті один з одним. Я не знаю, звідки це тягнеться. Просто такий якийсь наратив. І тому тварина, типу.
Тому мені дуже подобається. Мені, типу, це щиро подобається, тому я це роблю. Я б це не робила, якщо б мені це не подобалось, бо це не щиро. А так. Ти відчуваєш себе трохи відокремленою від іншого світу і від людей, які не знаходяться в своїй бульбашці? Ну так, звичайно. Ну, тобто, це не так відокремлені, знаєш, якою там. Ой, я типу, не з ними, це все. Це, типу, погана відокремленість, бо ти, як наче, ти як митець, ти маєш бути з соціумом, ти маєш бути в контексті, в просторі, так. Тут, якби, без цього неможливі взагалі ніякі творчі процеси. Але, типу, вже як є, бо, ну, справді, просто так трапляється. Ти не можеш, там, не знаю, просто їздити кожен день на Троєщину, спілкуватися з людьми. Не знаю. Але, так, відчувається оце. Просто потім погано, бо ти, коли вириваєшся з тої бульбашки і потрапляєш, то ти трошки такий, знаєш, прионивший. Ходиш. Невідомо від чого навіть. Ну, типу, чому тобі це взагалі, не знаю, так от якось. Що ти пам'ятаєш про школу-інтернат і де вона? Це раніше вона називалась РХШ. Потім ДХШ. Я вчилась от якраз, коли вона називалась ДХШ, бо зараз, здається, перейменували. Це просто для історичної відомості. Державна художня школа імені Тараса Григоровича Шевченка. Вона на Берестейській в Києві. Це взагалі, типу, окремий дуже великий шмат мого формування, бо я ж з Чернігова сама родом. Я там вчилась, типу, в художній дитячій школі. У мене якийсь, типу, був такий настрій. Ну, Чернігів — це мале місто. Воно класне, маленьке, затишне, але, ну, маленьке, типу, от маленьке, там нічого не відбувається. І це художня школа. Я пам'ятаю, що ми прийшли на урок скульптури, і там викладач був, який якраз саме там вчився, Ніколай Васильович. Він такий, типу, щось вечір, вже пізно, ми вже маємо йти, і він починає, коротше, розказувати про цю школу, якийсь такий, типу, приємний вайб романтичний. І я така, блін, що за школа, типу, є можливість поїхати в Київ, а потім він говорить, ви там будете жити, типу, самі, в художньому гуртожитку, там, типу, майстерні в гуртожитку, ви будете працювати. Я така, що, звучить, наче якийсь, типу, Хогвартс на мінімалках. І він такий, ого. Це Берестейський. Ну, якби, страшно було, сильно страшно. Я плакала місяць, коли поступила, бо було важко. А скільки тобі було років тоді? В 12 я поступала, це було літо. Вона якраз виповнилось мені. Ну, здається, от я якраз у 8 класі, коли була, мені було 13 років. Типу. Ну, це от. Дійсно стрес. Ну, типу, так, да, це стрес, бо тебе викидують, типу, батьків, умовно кажучи. Ну, як? Батьки взагалі сказали, роби, що хочеш, типу, твоя ініціатива, якби, ну, ми не проти. І я сама, типу, цим всім почала шукати в інтернетах, що це таке, типу, треба поїхати подивитись, треба здати екзамени, все-все, типу. Я вступила, я взагалі просто навіть трохи не викупала, що там відбувається. Мені просто було цікаво, я почула якусь романтичну історію про Хогвартс художній, і я така, вау, треба їхати. А я на екзамени прийшла, і я розумію, що там якісь, типу, скілові чуваки, якісь діти художників, коротше. Ну, це насправді, ну, раніше, я так розумію, що це навіть була, типу, як про академії мистецтв. Тобто ти, якби, там вчишся, і ти, якби, зразу в академію. Ну, так, знаєш, я розумію, що типу єдиний шлях звідти міг побути тільки на ОМА. Так, ну, типу, ну, або за кордон, кудись так. От. І там насправді дуже скілові чоловіки були просто. Я така на екзаменах, просто в мене вже паніка, я розумію, що там просто натюрморт намалювати не вийде, треба ще ще. От. Я була остання в списку поступивших, ще й, ну, там якась черта була, типу, условний цей срок мені дали. Типу, якщо будеш все хорошо вести, то до мене виженем. От, там. Ти рада, що ти там навчалася? Це найліпший мій вибір був, типу, напевно, в житті. Типу, бо якщо б не та школа, ну, я б, скоріш за все одна виїхала з Чернігова, але б це було точно пізніше, мені б точно було важче, і не було б зараз такої, прям, знаєш, наче ти от просто в своєму цьому варишся, бо ти сформувався вже. Навіть ти сформувався, типу, з тим розумінням, що ти художник. І всі твої друзі художні, і ти в оточенні мистецькому, і все, типу. І це константа. І навіть, ну, там, знаєш, коли мене питають, чим ти займалась до, то нічим, типу, я завжди була художником. Типу, це якось так навіть в якомусь сенсі сумно, бо мені нічого більше розказати. Там в мене не було трагічної історії, що я там 5 років вчилась на лікаря, потім зрозуміло, в мене прийшло завдання, типу, чи щось таке. Отак от все. Ну, мені здається, коли ти вже вступав в наому, скоріш за все, це було тобі
менш стресово, бо да, це взагалі. Ти розуміла, що там відбувається, ти розуміла, як працювати з натурою і зі всіми цими художніми академічними речами, які можуть поставити в ступор людину, яка просто навчалася до того в звичайній школі і збиралася вступати туди. Ну, по суті, да. По суті, Нома взагалі був, як мій перший курс Нома, це просто був мій 12-й клас ДХШ, ну, як по вайбу. Бо ті самі люди, ті самі, типу, в тебе вже було багато друзів, які вже там вчаться, бо це випускники ДХШ всі. Ну, як такий формат був, ти 100% знав, бо там в ДХШ навіть в 12-му класі половину року тебе просто готують до того, що ти йдеш вдома. Ну, таке враження, що тобі навіть вибору не дають. У мене не було інших, так би, побажань. Я знала, що я туди піду. Просто якось, типу, це було супер легко. Ти вже знав, що ти робиш, ти вже знав, типу, що відбувається. У мене навіть якийсь момент була думка, типу, а чи треба? Треба було, це 100%. Я рада, що я туди потрапила. Просто, що дуже швидко, типу, воно себе вичерпало. Бо я вже на другому курсі зрозуміла, що малювати вже навчилась, типу, а далі, якби, що ти закінчуєш бакалаврат або на магістратуру, або, ну, типу, вільне життя. Або вільне життя. І я тоді вже на другому курсі зрозуміла, що щось не так, треба почати, типу, рухатись, бо ти випускаєшся, і тебе теж, знаєш, як в океан викидує, типу, бо це вже завершення, все, там далі, або магістратура, там, ти затягуєшся, стаєш вже аспірантом, а потім вже починаєш викладати в Наома. Потім ти да. Науковий. Ну, а потім, да, і все, коротше, науковий співробітник, спілка, коротше. Ну, я не кажу, що це погано, але просто, ну, мені якось не пасував такий стиль взагалі абсолютно. І зрозуміла, що якщо я там не лишаюсь, то треба якась альтернатива. Альтернативи Наома, на жаль, не дає. Ну, типу, тобі не розказують, що буде далі. Тобі просто говорять, що ти маєш робити зараз. І все. Я така, так, треба рухатись, треба шукати, я не знаю, мінімально якийсь стиль, типу, бо просто академізм не прокатить, типу, це не цікаво. Тебе мистецтво під час війни і яка в нього місія зараз у сучасному стані справ? Ну, це взагалі, типу, як на мене, ну, це таке, знаєш, двояке складне питання, бо багато хто зараз вважає, що взагалі воно недоречне, не на часі. Типу, є мистецтво під час війни, що це трошки якась інша сфера. Я так не вважаю. Моя особиста думка, що це, типу, все одно 100% має існувати. І в якомусь сенсі воно, можливо, буде потім найціннішим. Типу, взагалі, ну, якщо обрати якусь українську історію мистецтв, то мені здається, в цей період і художники, які працювали під час війни, і взагалі, типу, ну, там, в цілому в Україні, в Києві, це буде щось, ну, таке дуже цінне, як на мене. І, в принципі, на світовому арт-ринку, і в цілому, типу, як частина нашої культури української, дуже потужна. Ну, я особисто в перші дні війни, в мене був ступор, як і у всіх, ти, типу, сидиш такий цілий тиждень, і реально, ну, просто не знала, що я маю робити. У мене там були думки від того, що йти кудись, я не знаю, волонтерити, вриватись повністю, закидати абсолютно це все, кидати майстерні, просто, я не знаю, ну, банально здавати якісь там на медичні штуки, йти там лікувати людей чи щось таке. Я взагалі не уявляю, що буде відбуватися. І тоді взагалі думки того, що воно комусь буде треба, немає. Кому треба зараз це мистецтво. А потім якось, коли вже всі мобілізувались, усі типу, почали щось робити дуже активно, воно трошки все структурувалось. То я така, блін, так я як український митець маю щось робити. Ну, ти можеш просто сидіти, можеш там, я не знаю, депресні ночувати, і що з цього буде, нічого не буде. Типу, ну, ми почали там, поїхали групою художників в Ужгород, і ми почали там просто малювати всякі, я не знаю, які плакати чи щось таке. Ну, це типу дуже таке грубе. Ну, я розумію, ну, да, що типу, воно трошки змінило, як наче свій напрям. Тобто ми більше стали, як, напевно, як ілюстративні, певно, художники, то ми почали більше як звертати увагу
напряму. Тобто воно стало, напевно, менш, я не знаю, як це пояснити. Ну, тобто, якщо полотно, воно таке, можна сказати, там, типу, якісь філософські мотиви, оце все, то це, цей період він став таким, типу, більш прямим. Тобто треба було, щоб людям було зрозуміти легко. Типу, все, ти просто показуєш так, як є. Ну, я скажу, більш ілюстративними стали. І просто, типу, коли ти починаєш це робити, ти починаєш це показувати, а тобі, типу, приходить фідбек від людей, що це реально допомагає, то це тебе настільки, ну, як знаєш, що ти, ти себе знайшов, тобто ти не змінюєш свою діяльність, ти все одно типу, лишаєшся митцем в цьому всьому, ти можеш робити те, що ти любиш, ще й допомагати при цьому людям. Ну, і на Європу, типу, це дуже важливо був момент, що, типу, там, я не знаю, якісь теж арти, які туди доходили, і люди теж писали, типу, ой, блін, це звертає увагу. Бо одне справа дивитись на фотографії і відоси, а інша справа, коли, типу, людям це доносять через мистецтво. Це взагалі інший, типу, вид, я не знаю, дії на мозок. Тобто спочатку вирішили просто документувати реальність, так, і передавати ті події, які відбуваються зараз в ілюстративному форматі, а раніше твої картини були більш метафоричними. І те, що ми бачимо тут, або те, що ми можемо побачити на виставці, вони все ж таки мають певний зміст, який не стосується реальності, бо вони були раніше написані або зараз. І в цих картинах в тебе є багато метафор. І мені було дуже цікаво, які саме змісти ти передаєш в своїх роботах, і чи тобі важливо, щоб автор считав те, що ти хочеш сказати. Глядач, маєш на увазі. Так. Так, вибач, автор теж можливо, щоб мав читати. Ну, так, бачимо. Так. А також цього питання стосується те, який шлях проходить твоя ідея від народження в голові до безпосередньо того, як ти починаєш її реалізувати на холсті. Ну, з приводу ідеї, то ну, є типу, базові якісь практичні шаблонні штуки, тобто в мене вже є сформована сформований стиль, в якому я працюю, і від того ти вже відштовхуєшся, щоб ти якось не те, що не виходив за рамки, ти просто як вже при створенні в тебе, ти типу, не починаєш з білого листа. Uh-huh. Ти вже знаєш, типу, що там плюс-мінус має бути. А сюжет, ну це зазвичай, ну це дуже по-різному відбувається. От сюжетно просто ну, приходить реально із ніоткуди. А ця ідея, типу, вона більш візуально приходить до тебе, чи це певне речення або слова? Ну, от зазвичай це просто якась типу, думка така, яка навіть не має якогось типу, такого окреслення. От мене там, наприклад, ця ідея з тінями прийшла, я там, я не знаю, просто гуляла біля лаври, і було таке сонечко, і я типу, блін, треба, коротше, собаку, типу, ну, знаєш, типу, з тінями погратись. Я просто так, типу, граю з тінями, мені так подобається. Потім я розумію, що це дуже прикольна тема, що, ну, я не знаю, це як, типу, я твоя рука, а я тінь від руки, і ще це тінь має сюжет, це собака, ну, там різні бувають приколи, можна пташку зробити, mm-hmm. можна ще щось. І, ну, типу, це в такому форматі відбувається. Тобто ідея самого, типу, такий основний сюжет, який буде намальований, типу, він дуже такий, він по-різному реально з'являється, супер по-різному. Це може бути, от, мене остання робота була «Світ мене ще поки ловить», яку ми забрали в Іспанію. То це, типу, от, власне, слово, цитата, типу, «Світ мене ловив, та не спіймав», чи щось якось так, типу. От. То надихає реально різне саме от в такому, якщо про конкретний сюжет. А потім воно вже, ж кажу, через те, що вже сформований стиль, ти вже просто як накидуєш якісь штуки, типу, там, розумієш, що ця тінь вона буде якоюсь, типу, контурною, червоною, бо це наївні штуки, які я завжди роблю червоними. Сюжетно можна додати собаку, типу, бо, ну, там, типу, собака логічна, mm-hmm. вона буде чебешна, фон буде білий, бо воно так виглядає ліпше, типу. Ну, от і все. От воно так, типу, формується, це якісь такі просто, в тебе, як наче, багато шестеренок на столі, ти береш основний механізм, типу, от його, типу, треба придумати, а шестеренки там вже самі додаються, типу, просто, щоб створити, щоб воно працювало, і все. В такому форматі. Секс. Мені подобається, бо він типу теж, от якраз те, що я люблю, типу супер щирий і відвертий. Угу. Ніколи не буде туди щось навалювати. Нічого таке. Є тут ще саме оба це дома давали. Все, пробували. Це теж з боцами. Це мені дуже подобається. Mm-hmm. Це я пішла до друга. Ну, ми друкували лінугравюру. Mm-hmm. Це там базі, це цей.
Теж на гравюру. Да, ну це шаблон. Просто валіком закатали потім поверх. Можна буде якось на полотні щось таке спробувати. Дуже прикольний такий шум. Тут прямо такий пошук-пошук, коротше, всюди. Угу. Потім гортаєш, і теж, до речі, як з'являються ідеї, просто ти погортаєш свій скетчбук. Щось такий, блін, так цей той. Непогано. Таке непогано. Це з вечірнього малюнку. З той, що Макс робить. Прикольно, я люблю такі штуки. А що за вечірній малюнок? Він, типу, як проводить по неділям в своїй майстерні, збирає людей, проводить натуру. Ми малюємо. Ну, там просто такий вайб, типу, що супердружні, там вино, коротше. Але drink and draw, але такий, типу, більше, як наче, я не знаю, більш домашній. Uh-huh. Мені дуже подобається. Бо в тебе наче, як знаєш, ну, я не люблю ці всі академічні, типу, штуки, бо в мене після академії ще травма. Але цього всякого не вистачає. Натуру помалювати в компанії інших прикольних чуваків, які теж малюють. Це прям не вистачає інколи. Приємний такий, як наче, як провести досуг, типу. Ну, так, звучить корисно і приємно одночасно. Так, да. І потім щось можна з того теж взяти. Каракулі-мулякулі. Це в подорожі класно брати. У мене такий, типу, це більше як травлбук навіть. Mm-hmm. Це ми пересадку робили, коли в Барселону летіли. Це щось якесь. А, це CCB. Такі крокодили дерев'яні були смішні. Це в чайні якісь. Це горкіни. Це мені подобається. Думаю, що все-таки, ну я не знаю, як ще перенести на полотно. Але хочу щось таке зробити. Ну, почала вже працювати з конями. Угу. От теж, типу, знаєш, просто щось робив, щось шукав, типу, а потім такий облін. Композиція. Прикольний, так. Да. Мені сюжет. Дуже подобається, що там квітка замість диму. Так, да, теж, типу, що... Оце... Теж, типу, просто нотатками записую, щось в голову приходить, дуже важливо. Ну, мені здається, одне, типу, такі, як... за скіл взяти, записувати все, що тобі приходить в голову. І я потім просто, коли в тебе ступор, якийсь творча криза, типу, просто передивлюєшся і розумієш, що ти не такий і вже і дурний, типу, можна щось собі знайти. Да. Там в горах були, там таких марків. Япончики. Япончини. Можливо, не так. Це, здається, був якраз день, коли міст розбомбили, mm-hmm. Кримський. Так, я пам'ятаю цей день, бо я прокинулася, а мої друзі вже встигли напитися. Блін, ми якраз були тоді в горах. І я така, блін, як шкода, що я не в Києві. Там, мабуть, зараз такий вайб, типу. Так. Я така, чого ви пухаєте? Ти ще зі ранку, люди. Прокрастинація. Це ж собак шукало. Різні. Ще щось прям. А, це я виставку у Львові планувала. Це там на кладовищі всякі такі штуки. На Очківському. Так, там багато цікавих скульптур. Англійська вчора. Блін, це собака. Боже, непонятно, що це собака. Вона просто була дуже швидка. Собака Вови Кена. Львівський чувак. Були роботи його на виставці. Дуже прикольний такий малий пес. Типу, ліврядка, я так розумію.
Люблю їх теж такі смішні. Ході дуже лапи, дуже тоненькі. Ну, ти їх ти більшого й малюєш. Ну, так, так. Ну, в мене, типу, борзі, гончі, рідкі, оці, власне. От, а в нього майже все, це його пес. Я називаю їх худими собаками. Худими, ну, вони, звісно, так. Да. Саме рідкі, то... Булочка собака. Криски такі дивні. Булочка собака. Так, так от. Дуже люблю ці скетчбуки. Арт Кріатян. Я бачу в тебе на картинах дуже багато автопортретів. Що це дає твоїй самооцінці і вивченню себе? Ну це, да, мені всі говорять, що це автопортрети, але це по факту не автопортрет, це типу просто як, ну в мене є автопортрети, це окремо, типу в мене їх там, напевно, всього два за останній період, типу творчості. Саме автопортрет, який я так подаю, типу як автопортрет. А все інше це просто як робота типу зі своїм тілом, бо ти є найближчий собі референс. От, мені типу, просто найлегше пояснити самі собі, типу, що я хочу бачити. Мені так простіше, ти спрацюєш зі своїм тілом, типу, ну, я маю на увазі, як з моделькою, типу, так, як з натурою. Типу. Тому там, за мене є дзеркало, в мене є камера. Я це все віднімаю, типу, всі сюжети, які мені треба відтворити. Це все типу, я переважно, бо ну, так найлегше мені особисто. Тому, да. Тому це типу як не автопортрети, це просто як використання найближчої до себе сировини. Це допомагає тобі більше приймати себе і бути щирою? Ну, в принципі, в мене взагалі немає якихось таких типу, проблем з прийняття себе. Ну, є там певні психологічні приколи, але якщо говорити типу за тіло, то в принципі ну, в мене немає якихось типу, таких комплексів чи щось таке. Там я не знаю, спортивну гімнастику займалась 5 років до того. Типу, що якихось таких типу штук немає, що я там не можу сприйняти своє тіло чи щось таке. Я супер відкрита, я можу там голою купатися, типу, чи бігати по лісу десь, чи лазити по деревам. Отак, от таке було просто. Зручно. Зручно. Так. Головна натура на картинах це теж про щирість? Можливо, можливо. Бо я зрозуміла в якийсь момент, що мені це здається супер нормальним. Ну, мені це типу окей, я не відчуваю від цього якусь таку штуку, що голе тіло. А інколи люди такі, знаєш, трохи як ніякові від цього. І ти розумієш, що а чого? Типу, а чому, типу, ну там, не знаю. Це тіло, це типу твоє тіло, це ти там ти розуміла, що не такий саме в тебе своє тіло, але це типу все одно, якби це дуже просто. Це типу біологічний процес. Тому да, тому це якась, знаєш, така найлегша форма вираження, типу, як от дитинство, типу, твоє. Бо якщо вже починаєш робити одяг, це з'являється якийсь типу такий вже сюжетний момент, і він, типу, мені якось завжди складно дається, він суперзайвий якийсь, він розуміє, що це має бути, як це має виглядати. Це якась така штука, яка мені постійно робить якусь заминку, типу, наче як мій максимум – це маски, які мені шив мій друг Максим Ватеріс, типу, це така штука, може, а ну вони на виставці, бо це оці тканині, типу, це мій єдиний одяг, який може бути на роботах. Бо в мене є, типу, власне, от одна з тих, хто моя маска собача була. Якщо в тебе є що про них розказати, то ми... Це, до речі, мені типу, більше подобаються скетчбуки у художників, зазвичай, ніж їх роботи. Бо там от прям типу, цей щирий момент пошуку, воно все таке, типу, інколи криве, каряве, типу, косе, але це дуже прикольно. Це прямо душа. Прямо деякі художники не показують, типу, бо... Там прям інколи такі штуки можна побачити, що... Може, треба кілька завести, один секретний, а інший... Та, вона насправді, якщо, типу, цей, якщо, ну, по-щирому ведеш, то відбувається так, що не виходить. Угу. Ти все одно починаєш щось десь. А, це мій друг малював. Панду? Він не художник. Він, до речі, над мовкою працював. Угу. Ким? Композер. Угу. Це ще з військових цих часів. Це ми з сестрою Максом в Ужгороді. Це мій кіт. Це Максим мій кіт. Пса малювала. Це Ужгород. Це наша кухня там була така. Це нам собака там жила з нами. Thank you.
десь є майстерня. Тож я запитала за художників, які мені подобаються. Там два кінта. Це Макс і Льоша Щербак. Майстерня була. А, все. Це він там в Ужгороді. Ну, як там, теж квартира. Наскільки воно можливо було. Це в нього там фарби і всякі такі були прикольні. Чи можливо художнику закінчувати академію або художню школу, щоб стати, щоб мати свій стиль і при цьому мати ремесло? Та ні, це взагалі такий, ну, дуже момент. Навіть я академію не закінчувала, мене вигнали звідти. Ну, типу, що? Бо я просто не з'являлася. Ну, типу, я ж кажу, я на другому курсі зрозуміла, що щось не так, на третьому почала робити, а на четвертому ти вже такий, типу, ну, просто типу, зникаєш, а потім тобі хтось говорить на вулиці, що тебе вигнали. Окей. Ну, так, да, окей, типу, це прикольний пункт, типу, біографії. Не треба освіта, звичайно. Це я ж кажу, це просто як, ну, дивлячись, що ти маєш робити. В тебе є просто як спектр інструментів, типу, там, я не знаю, вміння малювати, вміння ліпити, там якісь, типу, начитаність перформативна, типу, практика, оце все, типу. Ти як маєш набір, типу, скілів, ти всі їх, ну, якби складно всі одразу використовувати, ти використовуєш якісь, типу, окремі штуки, як береш, типу, те, що тобі потрібно, це формує твою творчість. Якщо людина взагалі, типу, займається якимсь, типу, я не знаю, суттєво іншими, типу, ніж я, речами, тобто на що її взагалі вміти малювати. Ну, тобто, зрозуміло, що частково якісь, типу, робота з матеріалом вона має бути, тобто, як матеріал сам, типу, взаємодіє з полотном. Але закінчувати 6 років вищого художнього вузу, це, ну, типу, вибачте, це трата часу. От. Тому, ні, звичайно, що ні, типу, все залежить від того, що ти хочеш робити. Якщо ти хочеш мати просто більш типу, розвинений спектр скілів, це прикольно. Типу, чим більше скілів ти маєш, тим ти вільніший. Типу, в тебе є забагато, типу, всяких можливостей, і ти робиш, що тобі треба, і все. Хоча частково освіта вона заважає, бо я, наприклад, з цими наївними штуками мені дуже складно. Я от прям вообще, типу, ти навіть хочеш зробити криву лінію, а в тебе вже оцей, коротше, флешбек, типу, з уроку по малюнку, типу. Як ти бачиш зображення і репрезентацію сучасного українця, наприклад, на картинах там, своїх або чужих. Тобто, що для тебе було б достатньо справедливим і гарним зображенням українця? Типу, як людини чи що? Як особистості. Тобто, як він має виглядати? Бо наразі ми існуємо в трошки нав'язаному світі, де раніше було дуже багато шароварщини, і є нав'язані сюжети, що українець – це хтось в атласних шароварах. Але ми розуміємо, що це далеко не так. І, як на мене, зараз у нас стоїть дуже складна задача зображувати нас, як ми є. Але це має бути образ, різні образи, у яких в результаті буде щось спільне, що буде їх об'єднувати, і воно може нас репрезентувати. Тобто тебе, мене, когось завгодно. Як це може виглядати? То ти маєш на увазі якісь така, типу, збірна плюс-мінус? Так, але щоб це виглядало достатньо красиво і при цьому близько до реальності сьогодні. Ну, от мені здається, ми якраз зараз на етапі, типу, такого активного пошуку. Так. Бо ми тільки наче завершили, слава Богу, відійшли вже максимально від цього, типу, радянського наративу і Росії в цілому, типу, від того світу. Ми ще не доєдналися, типу, нікуди, і ми, якби, знаєш, в такому суперактивному пошуку себе, плюс це відбувається ще й в умовах війни, і це, типу, дуже складний процес, і, ну, мені здається, що воно з часом саме має сформуватися. Шарваччина – це 100% типу, крінжатіна, це, ну, да, це біль, типу, це біль, на жаль, який існує, і мені здається, він не буде існувати. Це, знаєш, як кіч в мистецтві, то це такий, типу, кіч в... Да. Це, бляха, прапорина і тризуби на горілці, це клас, звісно. Да, ну, от, це, я не знаю, це треба просто якось викорінювати. Викорінювати не силою, типу, а як наче створюючи якісний контент. Пропонуючи альтернативу. Да, да, ти пропонуєш альтернативу, ти вчиш, типу, аудиторію, ти вчиш аудиторію реально, ти, типу, вчиш націю, типу, що це не окей, окей, оце, типу. І чим більше ти людей це зрозуміє, тим краще. І це насправді частково наша з тобою робота, яку ми маємо зробити. Бо якщо, типу, шаровари будуть далі, це
історія це круто. Типу історія це 100% класно, типу вишиванки, те, що типу трушне. Ну так воно не виглядало так. Да. Як... Щоб це не виглядало, наче ти такий, коротше, весь от, українець. Це я не знаю, зараз складно сказати, я ж кажу. Напевно, що це все-таки має органічно відбутися, як типу щиро. Просто типу бути щирим самим з собою, бо українці вони реально ну, потужна нація. Ну, як на мене, ти спілкуєшся, ти розумієш, що в нас є окремий якийсь свій типу темперамент, а потім кудись за кордон виїжджаєш, розумієш це ще більше. Типу, що ну це просто якась супер така, ну як на мене, це не егоїстично, типу унікальна типу штука, бо типу ти посередині між Європою і піздіцом. І, типу, в тебе якісь такі постійно, ну саме, знаєш, якщо історію навіть розвернути, постійно якийсь відбувається треш-контент. Типу, війни, якісь, блін, загарбання, якась, типу, від'єднання, під'єднання, постійно якісь, блін, пригнічення, оце все, типу, і воно, типу, на цьому всьому формується, і що в ітогі, мені здається, вийде щось дуже прикольне. Які у тебе плани на майбутнє стосовно творчості виставок і загалом твого вектору розвитку? Ну, зараз так, знаєш, типу складно сказати, бо я певно, що хочу лишатись в Україні найближчим часом. А тут складно щось планувати далі, ніж на рік. Ну, на жаль, да, типу якось так... Ну, може, дні на три впаде. Ну, навіть, да, якось не те, що типу складно, просто якось є якась, типу, такий трошки страх. Бо так вже було. Раніше, там, до війни, ти планував собі якісь, типу, грандіозні штуки. Потім воно все отак от, типу, обломилось, і це було дуже неприємно, тому, типу, зараз якось так все просто рухаєшся, як наче за течією, але, типу, грібеш, типу, щоб все було нормально. В принципі, я просто хочу, ну, якщо там, типу, з кар'єрної точки зору, то, напевно, виходити більше на європейський ринок, бо я, якщо зараз продаюсь, то це переважно Україна або українці за кордоном. Отак от. Мені це дуже подобається, цей формат, але знов-таки, в мене постійно якийсь типу рух-рух-рух, типу я не можу зупинятися. Це мені подобається і не подобається одночасно, бо ти як білка, типу, в колесі, в тебе постійно, типу, ти досягаєш якоїсь типу планки, тобі вже типу погано, і це дуже швидко типу вичерпує. Тобто ти щасливий там якийсь там місяць від того, а потім ти такий, ні, далі, погнали далі, типу, і все. І воно там типу все вище і вище і вище. В якийсь момент я, можливо, не зможу стрибнути вище голови, але побачимо. Ще слава Богу, цей момент не настав. Тому, да, скоріш за все, це от зараз типу вийти на закордонний ринок, типу Європа, там, Америка, оце все. Я не знаю, напевно, що це, напевно, такий найбільший, бо ми якраз от списували галерею з Сан-Франциско. Вона там відкривається, нова галерея, і мені писав цей куратор, що він хоче спочатку зробити таку типу спільну виставку. Там буде два українських митця і всі інші, типу, це його якась колекція, там, Америка-Європа. А потім, якщо все буде добре, це найбільший, типу, наш план, це персоналка у 24-му році. От, в цій же галереї. І тоді, можливо, я навіть туди поїду. Типу, отак от. Це тепер твоє домашнє створіння? Так, да. Ну, правда, вона така. Це... Цікаво. Люблю всякі такі дивні артефакти. Захламлять простір. Думала, типу, раніше, що... Ну, мені подобається формат аскетизму і мінімалізму. Але, на жаль, це не... Це неможливо. Це неможливо, так. Да. Це не дотично, типу, з моєю діяльністю. Тому, типу, так. Да. Із мене аскет. Як відбувається продаж картини, якщо це в галереї вона висить, і випадковий глядач приходить, йому подобається ця картина. Якщо чесно, просто глядачеві, можливо, навіть на думку не спаде, що цю картину можна купити. Тому що зазвичай, коли ми ходимо в музеї, то це більш класична історія, де ми бачимо якийсь артефакт, якому кілька сотень років, і в нас вже відкладається така думка, що це от просто мистецтво, яке висить. А насправді ж його можна купляти, якщо це виставка сучасного українського художника. І, можливо, слід було б донести до глядачів, що це можна купити якось, ну, просто щоб було краще. Ну, зазвичай, якщо казати, типу, про галереї саме, то в галереях, типу, як... В них, зазвичай, просто є вже якась своя аудиторія, типу, колекціонерів, із якими вони працюють. От, вони, типу, як, наче їх залучають, запрошують, типу, от, як альтернативу можете прийти подивитися. Якщо це глядач з вулиці, ну, у мене, напевно, таке було лише раз. У Львові на персоналці.
Я теж була трохи навіть здивована. Типу, це просто підглядач з вулиці був, прийшов. Бо це теж було якраз музей. Типу, це музей, який працює галерея національний львівський. І він мені написав в інстаграмі, що хоче, типу, забрати цю роботу, бо він, типу, прям, ну, там, я не знаю, він мені описав, мені дуже сподобалось, в нього відбувся прям якийсь, типу, ідеальний консенсус. Це була оця квіточка, вона в мене тиражована, їх, типу, 10 штук, як інсталяція. Була робота з тінями, це моя перша була оця собака, що я розказувала. Це була перша робота, яку зробила, там така моя спина, типу, собака, стоїть ця квіточка на першому плані, таке враження, що, типу, цю тінь створює ця квіточка, ну, вона, типу, візуально дуже якось прикольно виглядало. От. І він якось каже, я прийшов, типу, захожу, типу, дивлюсь. Він такий, вау. Ну, воно, в принципі, ефектно виглядає в просторі. І він такий, ну, щось, коротше, да. А потім він такий щось ходить і розуміє, що це такий задум, типу, що це тінь від цієї квіточки. І це дуже прикольний момент, як можна психологічно працювати з людиною, бо типу, як знаєш, тебе дофамін випрацьовується в голові. Коли ти сам додумався, типу, коли ти сам типу, знайшов цю штуку, і це так знаєш, типу, це такий оп, і все. І воно прям працює як такий, типу, цей. І він її забрав прям з інсталяцією цю роботу, цей чувак з вулиці, по факту, чувак з вулиці. Тобто, ну, така історія, як знаєш, коли ти наче як не з колекціонером працюєш, а просто типу надихаєш людину настільки, що вона готова купити. Щойно спала на думку, що дійсно слід було б пояснювати або якось показувати, що картину можна купити. Бо це думка, яка зрозуміла мені, тобі, я там можу написати в інстаграмі. Але якщо це людина, яка цікавиться мистецтвом, але вона не зовсім до цього залучена, але в неї є гроші і бажання його купляти, то вона просто сама не може, ну, не дійде до того, що можна там просто написати художнику. Можливо, слід було б якось прокомунікувати. Я якось просто теж насправді не знаю. Ну, можливо, це, знаєш, якось відбувається от якраз як, типу, якщо в тебе настільки, типу, дінька, що ти навіть сам намагаєшся, типу, винайти якусь, типу, штуку, щоб достучатись там до художника, чи знайти людину, якось питати, типу, а чи можна це взяти, отак, чи можна це купити. Бо, ну, там, якщо людина не зацікавлена, то, знаєш, питання цікавості. Типу, якщо виникає цікавість, якщо виникає, типу, таке от прям ого, типу, то ти сам вже починаєш шукати, там вже навіть не треба пояснювати. Можливо, можливо, да, треба писати авіалабле фосерил. Ну, може, там якийсь QR-код, щось. Ну, я ж кажу, якщо галерея, то зазвичай це аудиторія галереї, або просто якось, наче ти коли в галерею приходиш, то в тебе, ну, в мене, типу, такі, наче приходиш, можна купити. Ну, да, ти права, це наше, цей, так. Ми розуміємо. Бо насправді є люди поза аудиторією галереї, або моєї твоєї аудиторії, які б залюбки щось купляли. Просто вони не ходять зі списки галерейних людей, але вони можуть це зробити, просто потрібно зробити їм більш м'який вхід в цю сферу, щоб вони розуміли, що вона цікава і дружня. Ну, це, до речі, да, бо ну, в цілому, типу, якось з продажами, типу, в Україні, це, ну, раніше, мені здається, це взагалі було складно, типу, що всі такі орієнтовно одразу, типу, Європи, типу, ніхто навіть не намагався тут щось, типу, продавати чи якось, типу, взаємодіяти з людьми, бо кому тут, типу, треба, там, ну, а зараз воно якось, типу, супершвидко почало розвиватись, люди почали ставати більш, типу, як, я не знаю, насмотреними, оце, типу, контент стає якіснішим, люди стають, типу, з більш якимись якісними, типу, смаками, це дуже прикольно спостерігати, ну, це, типу, мені так здається, знаєш, як просто. Як було, типу, раніше, і як, типу, відбувається зараз, то це реально, ну, от, мені, типу, щиро приємно, що зараз, типу, в мене купляють, типу, українці. Мені прям, ну, це супер. Тобто те, що я хочу вийти на європейський ринок, це не значить, що я вийду з цього. Типу, я тут 100% буду лишатись, бо це 100% найприкольніше, що, ну, мені дуже щиро приємно, коли це саме, типу, тут відбувається, і коли це навіть, типу, в Києві, і тут лишається. Мені навіть так, типу, спокійніше, як художнику. Ну, плюс я розумію, що якщо у тебе картина продана, але вона знаходиться в Україні, то ти можеш її взяти і поставити на виставку. А якщо вона поїде кудись далеко за кордон, то ти не завжди можеш її взяти назад і виставлятися десь. І дуже часто бувають художники, у яких просто немає своїх картин, тому що вони всі продають. І
вони не можуть зробити виставку, хоча вони там доволі відомі, але вони не дуже продуктивні, ну, тобто вони не можуть писати одну картину за день-два, їм потрібно, можливо, навіть рік або 7 місяців на одну велику картину, а потім вони це продають і сидять такі без виставок. Так, да, це є така штука, у мене в якийсь момент, ну, там, не без хвоста уста, типу, що ну, там, якось після львівської, здається, виставки, там багато було продажів, і плюс там фонди якісь забирали роботи на виставки типу в Європу, і ти якось так пороздавав, і такі сидиш в майстерні, щось розумієш, що зараз там прийдуть якісь гості чи людина, там колекціонер забирати роботу, а вони зазвичай, якщо приходять, то вони просять показати ще щось, і ти такий відкриваєш свою шафу, а там типу моль вилітає звідти. І ти такий, ого, ну це приємно, типу щиро, звісно, але теж, знаєш, типу перед цією виставкою, в мене насправді, типу, по секрету між нами дівчатами, мало бути там персонал по всій галереї. Вони типу запропонували мені виставити типу персональні полотна, я така, клас, там великий простір, великі роботи. А потім я така щось приходжу в майстерню, розумію, що я фізично не вивезу просто. Бо вони поставили дедлайн березень, і я така, ого, ні, ну там я максимум одну роботу можу написати типу, так швидко. Це не варіант, і вона не заповнить просто простір. І я запросила Макса, він їм дуже сподобався, я скажу, типу, от дивіться альтернатива, мій близький вікенд, ми малюємо типу тварин, буде зоопарк, типу, буде класно. От, і тому так.